лучшая работа в мире. Приезжайте на нас. О, вступай на наши ход. На, ты кидай. Да нам? Да. Кто разрезает? Какая у нас настоящая вина? Мне два прихода прямо в посадку. Можете так туда насыпать. Сколько насыпать? Мама, я цілий, я в шапці. Все добре. З коптера нарахували на позиції вздовж лісосмуги до асфальтованої дороги. Із напрямку траси Слов'янськ-Донецьк є 40, напрямку півдня і півночі від нас десь 70 чимось трупів. Два танки і 4 бехи знищені. А це по нам стріляють.